Доброго дня. Сьогодні стрімчик по Darkest Dungeon. Я в неї так давно не заходив, аж в минулому році. Це 6-та частина проходження цієї гри. Тому приємного перегляду. In time, you will know the tragic extent of my failings. In time, you will know the tragic extent of my failings. Раз, два. Ще одного не вистачає, чи що? А ні, 4 блоки. I had collected many rare and elusive volumes on ancient herbal properties, and was set to enjoy several weeks immersed in comfortable study. My work was interrupted, however, by a singularly striking young woman who insisted on repeated calls to the house. There is method in the wild corruption here. It bears a form both wretched and malevolent. Нехай сюди спочатку сходимо. Та, блядь, серйозно? Watch your step. Опа.
Ну нехай себе хілить. Все одно там яд у нього висить. Back to the pit. Their formation is broken. Maintain the offensive. Confidence surges as the enemy crumbles. Чудово. Собака збиває стрес. Це чудово, я раніше не знав, що так можна. Press this advantage. Окей. Give them no quarter. Чи таємнича кімната, я щось не зрозумів. От бачу. Чи то так? Повернемось. A handsome reward for a task well performed. Опять я. Уф, оце урон прилетів. Єбать, на одне очко. Зашибіть. Там кровотечі на 2 знімає. О, Obliterated. зато прибили, як чудово. На нахуй. Того винесли.
Відштовхнули його, так, треба відсунути одразу. О, 13, це вже краще. Притягнули. І залишилось рицарям його їбать одразу. Заєбісь. Давай так. 5 игроков вообще не попадалось. Great is the weapon that cuts on its own. До побачення. Continue the onslaught. Destroy them all. Так, шмотки. Ага, подібна шмотка вже є. Блять, бинты надо было взять. Ну да ладно. О, розынка пошла. Так, лучка. Хе-хе. Ура. Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place. Всех подряд на кровоточу. Угу. Чудовый заход. Ай. Типа 2 хп, я думаю, кровоточия його з'їсть. Да. Поміть, треба в'їбать. На, Decimated. 16 урон. Синка. Singular strike. Чудово. Ну, 2 хп це не так багато втратити. Ноль! Заебись, Хил. Назад поставлю. О, якраз. Death До by побачення. inches. Підтягуємо цього. І одразу їбашимо. Угу. А, то есть смився. Зашибись. А я зараз попробую ще пальцями достати. Тільки 3. Блять, там ще 5 урона. А якщо 7, то As побачимо. the fiend falls, a faint hope blossoms.
Ну проти цього можна на захист стати. Хоча... Ну давай так. Краще було зараз відхилитись. Захуя. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light? Ключик. І це тільки маленька частина усього данжу. Важко їм, бачу, важко. Далеко вони не зайдуть, бачу. А ми їх заставили розпустити. Давай антистресу в'їбемо. І хіл. Хоча оголошення на нього не спрацювало. Ну, відхилення чудово. The will to fight falters. Треба хіл. Ще й 26. Це чудово. Підтягнемо цю подлюку сюди. І рицар давай. Зараз підтягнемо. Хоча той... А, той швидше. Зашибись. Давай. До побачення.
Це менше, сука, і менше хіли. Давай так. От падла. Ну, побачимо. Ну, да ебать, вообще ноль! Він сейчас здохне, мабуть. A decisive pummeling. Мабуть, я краще відійду сюди. Щоб його не добивали. Давай хіль вже нормально. Так собі. Мабуть, краще буде зараз закінчити. This expedition at least promises success. Або рискнути ще. Бо я... Ну, я не зовсім не впевнений, що вони переживуть ще щось подібне. Тим паче їжі вже немає. Ну, ёлки-палки. Всем кровоточит. На. О, нарешті 16. Дуже чудово, сталося перетра і тоді вже зцінув. Давай витягли. Тік. Ага. Мітка, значить, стала. Мут. Цей урон мабуть нанесе, да? А, теж не. А я отак. Рядом катаются. А, мітки вже нема. Давай так от. І зараз цим доб'ємо. Якраз двійний. До побачення. Три і кровотеча. Заєбісь. Давай по цьому сюди. 3 хп залишилось.
Sedated. Тягне, ні? На дальній. Так, 4 тут. 4 теж. Цей тікає. Цього б'ємо. Якраз роздамажили вже. Зараз. Ну, чудово. Єба. Добре. Нарешті. Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer. A spark without kindling is a goal without hope. Ну, треба просто чуть-чуть, нема чим хавати. Чудово. Many fall in the face of chaos, but not this one. Not today. Ага. In Radiance, may we find victory. Відпочили. Пішли далі, побачимо, що буде далі. Хавати ніс. Чи зараз ми нариваємося? Ні, мабуть, треба з'єбувати. Поки вони ще живі, а Great хоча б якийсь adversity has досвід a beauty. залишиться. It is the fire that tempers.
До хрена дебафів. In time, you will know the tragic extent of my failings. Єбать, це що, всі скіли відкриті в нього? Можно, конечно, попробовать его взять. Потім на тест-драйв. Tortured and reclusive, this man is more dangerous than he seems. To those with a keen eye, gold gleams like a dagger's point. Ага, він третього рейда, тому його брати не можна. Заєбісь. Нехай цей. І ця чуйка.
These salt-soaked caverns are teeming with pelagic nightmares. They must be flushed out. Текс. Що там три кімнати, що там три кімнати? Пише спочатку сюди. Ловушка якась мабуть. Навіщо? Всі по 14 певно я стали в розпрух. As the fiend falls, a Практичний удар. faint hope blossoms. Чудово. Падла, уклоняється. Ай-яй-яй. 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 На. Their formation is broken. Maintain Треба the відхилити offensive. цього першого п'ята. Давай на себе мітку їбане. The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it. Пропуск, ах ти ж пропуск, їба. A momentary 5 хп abatement. доміна. Ага, щас кровотечу ще з'їсть. А ми отак, 7. Теж. А, це 4 наніс. Чудово. А тепер їбать. Press this advantage. Give them no quarter. Ну. Та їбать його. Confidence surges as the enemy crumbles. Треба було, мабуть, більше бинтів взяти. Ах ти склад. Треба оцього сразу витягувати. Ого! 11 урона йому. Ще один удар йому пиздець. А ну, може дальній. Continue the Пошов він onslaught. нахрен. Destroy. Осталось тепер тільки відхилити інших. Так, ці, мабуть. На себе метку кидаю. The light. The promise of safety. Ага, нічого не діється. Ай-яй-яй, ще й кровотечу накинув.
по ньому. Ну, звісно. Наглушив? Да. Precision and power. А ця чувіха ще добре справляється, я вам скажу. Так, це протягнуть, пробивання. Якраз у нас пробита вона вже 10 урону, да? Так, підхилити тебе. Пропускає. А какой забыл, 6 урона. А ну еще раз наглушим. Нет, я раз не. Его давай. Добьем. Their cursed champion falls. Так, красивый оформление. Вот это шмотка. Пригодиться. Так, на кому більше кровотече. Тут. Ага, тобто зараз з кімнати виходимо і позилка. Ну, давай. Кайфки. Як зненацька достала. А это чего черта? Морського. Мабуть, заб'ємо на це. Опа! Немає його більше. О, вона відхилилась. Ноль. Зашибись. Да забей. Ух ти ж йо. Треба було цього себе виходити. Давай, опа, сім. Так, ти спав. Ти що? А ні, це я губав. В чому ініціативу втратили чи що? Давай, там себе хіль. Sedated. Протягнемо кілограм дорожку. Ще 4 в нього хп. А тепер їбем. Ах ти що, відхилив. Так, ну це повезло, значить. Надо було її відхилити наступно. Давай так, уїбем. Да. Тепер рицарем на себе мітку. In Radiance, may we find victory. Чевірку. А сюди медузу притягнемо. Не дотягнуло. Прикольно. На, сука. 2 хп залишилось. Доб'єм, пуля нам. Чудово.
Тепер знову через The blood pumps. критичне. The limbs Тобто obey. рицаря треба буде наступним відкрити. Мене з цим, мабуть, місцями переміняють. Ще одно не достаю. Угу. Хватит. Якраз. Ща, харкне. Тут 3 хп, конечно, пиво. Давай уже там не пользуем. Тебе відхилити, не знаю вже. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Лопати для цього у нас є. Another mariner. Another misfortune. Чудово. Так, може заховати цього. Угу, відхилились. Опана. Промо. Ай-яй. 4. Вообще. A time to perform beyond one's limits. Йоу, аж 25 кп. Жаху навів. Давай доб'ємо. 5. Хп вже не можу добрати. А ну, лучше критичний урон. Чудово. Притягнуть цього. А ну давай. Чудово. Я тепер сам себе хочу. Ну, прикольно. Опа, а ти промазав. А він... Єбать, він бомбанув! Прикольна тема, прикольно. А ну, опа, 3 урона. Ну він самопожертвувався, я так понял. Доб'єм? 9, ще 2 урона. А ну, а 7. А цей китарень. Ну ладно, давайте їх засилимо. Опа. Промах. Урона цей. Ще й кровотечі кинув. Давай так. 2. Не притягується, бо мабуть важкий. А цим... Опа! 7 критичного урону. Чудово. Промах. А ні, аж 9 урона.
Еба. У нього 1 хп залишився. Давай. Опа. Тебе винесе. Хілер. Давай на себе мітку. І цим давай. Це вже обов'язково. 11. Никнемо. Блядь, перепутав. Надо було. А це ж вони місцями перемінялися. Ну ладно. Побачимо. This expedition at least promises success. Ще 2 хавки, чудово. Дальний бій, давай. Опа, 8 урона. Там ще 4. Ой-ой-ой. Треба протягнути. Ще 1 урон там. Важкувато. Давай так їбем. Щоб вже не було шансів у нього. 12 чудово. Стало самолікувати. І ось. Бля, мабуть, час уб'є хілера. Там 1 хп залишився. А ну, оглушим. 5. Да. Нехай в нього 1 фокус буде. А цим витягнути цього. Давай, включи. 11, чудово. До речі, якось я не бачу, щоб в цьому данжі стрес на них капав. Прям сильно. А тепер їбашим цього сліпоту. Ага. І якраз рицар щас їбе. Ага. Ой, рицара відкинув. Чудово. Аганіно. Ну, тепер забиває. 20. Devastating blow. Критичний урон, ще 2. А на лікування. Чудово. Ну і тепер витягуємо цього равлика їбучого. Опа, 1 урон. Зараз рицарем доб'ємо. До побачення. Чудово. A trifling victory, А ну всі but a по місцям. victory nonetheless.
Так, тут вже ругається на дуже багато всяких речей. А ну, а якщо ми на когось щось одінемо? А, так, ні. Так, це тільки на дресіровщика. Капець. Либо щось таке дешеве викидати. The match is struck. A blazing star is born. О, оце ідея. Чудово. Якраз все встиг. На ловушку похоже, ні? А тут нічого нема, да? Зашибись. Нахрен ми сюди прийшли. О, перше бачу. Жах накинувся на човіху. Зараз мають поки добиратимемося, так ще не капає. Тут по капельці кидає. Опа, ловушка. Чудово. Вчасно замітив. Опа. Давай дальше финиш сразу. Опа. Контратака чища. Осталось турбину забыть. Ще 9 урона. Три. Зашибись, і просто потечу. Ну, не розбись. Що хілив, що не хілив. Ще 4 урона. Бам. Той здох. Добиваємо. Success so clearly in view. Or is it merely a trick of the light?
Його треба хілити зараз буде. Так, дальнобійний. І A ох, 11 decisive крій. pummeling. Чудово, там 1 хп залишився. Може я наступним разом кину на нього. Угу. 8. Чудово. Я якраз. А, тих не кинеться, да. Давай отак і той сразу знову. Мене влаштовує. Так, оглушення. Давай на цього кинемо одразу. А, не працює. Чудово. Ого, 8 урону наніс. Муху. Дальний бак. Ще 10. Може все-таки вдасться його. Так, вдалося. Quickly Є, the бай, tide кріт, turns. майже вбив. Ну, витягнемо його сюди на правосуддя. Бачу, він вбив. Опа. Кровотеча. 16, 5, 0 урону. Щось равлики по нас носить. Опа, допомогли. О, 24 навіть, ти що? Прекрасно. Давай проб'ємо всього. Він не бомбанув раніше часу. Нанесу на метку. Подтверждение. Все-таки попал. Давай это дело. Хоча, ні, кровотеча сину. Бо витягнуть нема. А інше може витягну. Сюди. М? Я якраз. Опа, можна все-таки зробити. О, чудово. Той пропустить ход. Ну і зараз доб'ємо. До побачення. Be gone, fiend. Чудовий бій. Be wary. Танч пройдено. Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Ну продовжимо, може тут щось не дивно. А там ще Даш не повністю пройдений. Мене вже хотіла відправити додому. Ой, ловушка. А ну всіх по своїм місцям. Хаваємо. 20 раз вистачаємо це. Може лопату юзнуть. Не знаю. Ну давай так. Так. Хавчик. За одну штуку. Ну, запаси то у мене повні. Ловушка по дорозі. Чудово. А тут нікого. Добре.
Зараз по дорозі. Заодно підберемо припаси останні. Finding the stuff is only the first test. Now it must be carried home. Отак. І все. А тепер вже можна і вертатися додому. The pungent odor abates. Давно успішної The місії things are не було. driven back for a time. Ресурсів багато. The town is alive with wild merriment and desperate jubilation. Три рицаря. Мушкетер. Интересно. A Давай champion там markswoman, подивимось. keen for a new kind Так, of у цього challenge. всі знову навики відкриті. Розшавне управління гнівом. A sharper sword, a Хо-хо-хо. stronger Якраз. shield. Anything to prolong a soldier's life. Зараз будемо прокачувати. Пошла жара, ну. А тебе сюди, що тут? Опа. Ну. О-хо-хо. Клас. Цікаво, а тепер як вони будуть виживати? А ну, тепер, мабуть, ще у цьому треба. Угу.
Так, а тепер танк надо, якийсь танк такий. Більш такий. Може більш такий опитний танк. Давай глянемо тебе. Ну і що вона дасть мені? О, так я можу ще й навики покращувати. Чудово. Пиздец, конечно. Зато я знайшов, куди кошти дівати. Пошел, Кать. Угу. Це не той танк. Добре, відкриємо. Цьому теж. Це зараз отряд, конечно, я зроблю. Хай ці так будуть. А то ще кошти зараз і потрачу і писать. Нічого не буде. Відкрито ж нібито, ні? Так, з цього шмотки треба, мабуть, зняти. На іншого діть. Ага, вон оно що. А це і уже мощний. Блин.
А у мене там якраз дрессировщик є. На нього шмот платить. О, чудово. Так, що тут наші? Антиквар. Це хто, непонятно. Разбойник. А разбойник це той, що... Чувиха, ні? Ні, вона воровка. Не, выполнение її краще залишити. Бо як в'їбуть, потеряється. Ти в нас що за які навики? Так, надо стягнути по базарить, продати їй деякі. А ну, оп. Опа. Ну і це, мабуть, теж. Такі два хай залишиться. Так, а я щось там хотів розвити? Ні. А, треба ковку эту покращити. In the end, every plan Ой, relies я- upon a strong arm and tempered А того steel. нема. Так, треба ще 17 купчі, тобто бумажок. Так. Зараз покращимо там. І підемо роз'єбувати. Якраз тебе це 30 апнути. Ну, ризикнемо. Та ти угораєш, чувачок. Каже, я не стану участвувати в этом. Та ти пісюк який. Радниче. Я понимаю, что ты там ветеран, но я-то не впевнений в своїх силах. Ах ти ж па. Не хочу. Ну ладно, зараз спробуємо важкеньке тоді. Що тоді втечемо.
Ну, погнали. Мало ли, вдруг подфартить реально. Can the defiled be consecrated? Can the fallen find rest? О, до речі, скінчик это шута і інших уже як після покращення броні змінилось. Нам видно пересовка, то він просто був одягнути, а тепер ще й трикутнички такі. Куди ж перечергово піти? Мабуть, давай вгору. Тут у нас на розвідці їбаш. Опачки. Ми їх зіночка застали. Треба їбашить. Так, кровотеча. На двох їбашимо. Угу. Ого, 9-7, це урон. Так, притягнути одного із них 6. Отак от. Там 8 урону ще треба. Угу. А, той втік. Люка! Угу. Промах. Ти, мабуть, так шатає. А ні, повезло, дуже повезло. Давай ще. 3. Угу. Давай на другу. Оглушение. А, падла, не опа. А я вот так вот. Опа, As the минус fiend 1. falls, a faint hope blossoms. Сейчас витягну цього і той помре. Чудово. Ще двох залишилось. Що, дотягнешся? Да, дотягнувся. Треба його відхилити. Да. 2 хп залишилось цього. Confidence surges as the enemy crumbles. Опа, і я відходжу. Якраз цим вилікую його. А кровотеча. Єбать, чий кріт! For the slightest lapse in concentration. Так. Ну, на. А, Continue губив, the чудово. onslaught. А я навіть не Destroy вилікував. them all. Так, бинти. Шапчик. Так, освещаємо. Я думаю, цей алтарь должен это освітити. Так, всі по своїм місцям. Ай-яй-яй. Отрава, да? А я вот так вот. Оп. Так, что тут? Ну, ничего страшного. Далее. Халу.
щось не то. Клаустрофобія пише. Мабуть, тут хтось буде, да? Якраз один із алтарей. Опа. Очистили. Все, тепер можна звідси в інше місце. У мене, до речі, оце завдання з очищенням алтарів ніколи до кінця не проходив. Мабуть, настільки важко. Це зараз ще й тим паче этот самий сильний отряд пішов в мене. Так, тут ловушку бачу. Поблизу. Опа. Обезврежена. Чудово. Якраз в мене этот шут прокачаний на подібні речі. Secrets and wonders can be found in the most tenebrous corners of this place. Я думаю, тут щось буде. А, то місце задання. Мені ж прийдеться кільце трошки зробити. А нас ще й зненацька заставили. Чудово. Клас. Так, а я можу вирватися вперед? Так, можу. Executed with Чудово. impunity. 7 притягнуло цього дальнього ковочка. Опа! Formation is broken. Чудово. Maintain the offensive. І осталось рицарем заїбашки. Ай-яй-яй! 9 урону. Ви що? About to break. Так швидко, убить його вже. Єба. О, так я можу ще й вилікувати. Давай. Дам йому частичку життя. Погнали. Підсилення. Антистрес. А ну давай. Хіл. 5. Ну, хоч щось. Блять, кровотеча ебана. А ну, якщо отак от. І тепер в'їбать його. На 7 ще один удар. Ти, значить, єбать, аж 8 урона на цього. Уф-фу-фу-фу-фу-фу. А ну. Та вилетів. Another abomination cleansed from our lands. A trifling victory, Важкувати бій. but a victory nonetheless. Ну да. Ще отрава на ньому. Якби не помер цей чувачок. О! Після того місця задання, то якраз, мабуть, тут в окрузі і буде. Ну, треба перепочити. Gathered close in tenuous firelight and uneasy companionship. Так, подивитися, що робить. Одному з'їжджає 30 очок, ну пускай. Там треба якраз рицаря привести до чудового гумору. Яй-яй-яй-яй, що я зробив, придурочний.
треба його якось вилікувати, чи що? Ага. А сам на себе кидаю вже. Понял? Давай тоді тут його підбодрить. Угу. And now, the darkness На нас holds напали. Ахуєнно. black as death. Саме лучше, це вперше так вийшло. А ну, відбиваємось як можемо. А ну, протягуємо палетчика сюди. Треба ще записати. Опа! По морді получив. Так, може якраз вилікую. А ну так. Ай-яй-яй. Ти. 20. На. Ще й без кровотечі. Чудово. Вийшло. А ще їм кровотечі накидаємо. А, ні, вони спасували. А ну, а забить. Давай, бак. Ах ти ж падла! Уклонився. А ну там ще й не заметки стоїть. Чудово. Так. Медика треба вилікувати. Бо зараз затикають. А ну, арбалетчика. На, пробив. Give them Чудово. no quarter. Я думаю, він встиг. Ти чо? Чорт, пропуск зробив. Я ще був. А ну давай. Опа. Один хп залишилось. Проб'єм знову. Опа. Ну, а тим саме лікування. 10. Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. 7 доб'єм. Чудово. Obliterated. Фух, захист пройшов успішно. Seize this momentum. Push on to the task's end. Добре, добре. То затикають тут. О, якраз лопата пригодиться. Even the cold stone seems bent on preventing passage. А ну, щось погане. Яд. Блін. Опа. Ну я таких істот гаргулів вперше. В цій ігрі бачу. Ну давай на них. A decisive Опа. pummeling. Кровотечу накинемо. Так, треба вилікувати шута. Та ні! Фу, не відштовхнув, так. Опа, ну, хоч щось. 4, чи без кровотечі. Ну, ще нормально. Сили. Давай притягнемо сироп. Тільки тут ще один червоний нанести треба. Давай оцей нано. О, чудово. Я ще встигаю його забити. Great is the Мінус weapon один that через cuts on its кровотечу. own. Друзі, приємного урону. Штрафно, ну то пофіг, все одно дальнобійний боєць.
Ай. Ще вистояв. Цей прийшов у себе. Заб'ю? От падла, уклонився. Давай ще раз. На. А, ну це все, смертельне оглушення. Так, що так, кіл 3. Ну бля. Хоч щось. Цей, мабуть, пасує, да? Та ні. Ова! Щас його кровотеча з'їсть. Кого підхилить? Давай рицаря, там у нього і так багато хп проїбано. Якраз на нього і атакують. Падла. Кровотеча накинули. Зараз, мабуть. Шута атакує. Нам не хп. Сім отраву? А, я не можу. Давай отак зробимо. Засліпимо його. Єбем. Ох, кріт одразу. Чудово. Чудово. А ну всі по своїм Foolish місцям. horrors, brought low and driven into the mud. Декоративний його тест, заєбісь. Так, там у нас на рицарі кровотеча. Як все, залатали. Угу, тут ще по дорозі. Важкувато. І що тут? If only treasure Да, could staunch серйозно? the flow of otherworldly corruption. О, якраз місце звільнив. Так, стоп. Чуть на ловушку не наступили. Тут ще бій повинен бути. Опа, одразу як. 21, 14, 11. Так, один віз ушов. Сейчас шотом буду. Опа! Кровотечу хоть накину. Ні, не вийшло. Давай на хілим. 16, чудово. Ще без кровотечі. Давай врону на. Annihilated. Мінус. 7 яд накинув на арбалет. О, аж 10 урону накинув. Чудово. Ха, він ще один раз на яді отравиться і все, і він здох. Антиінвіз треба накинути. Якраз того атакує, хто зніме з нього. Давай так, опа. До Slowly, побачення. gently. This is how a life is taken. Давай, кого поставити сюди. Харканув. І промазав. А цим шутав. Єбать, одне очко отхилив. Ну вообще капець. Так, антиінвіз. Опа. Ще я ослабив. Давай так, добре. Опа, і все, чудово. І що? Be Що, wary. нікуди нічого складувати? Triumphant pride precipitates a dizzying fall. Краби всякі. As the light gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Так, а куди кошти діти? Замість факела. Ну давай. Хотя не, лопату. Факел сюда. Ключик нахуй, мабуть, не нужний вже. Я по поводу ще лопати думаю. Та ладно, руками розгребем все. Так, всі по своїм позиціям. Шут сюди. Якраз. І місія буде виконана. Уху! Краще в город, ну його нахрен так ризикувати. Beacons in the darkness,
Stars in the emptiness of the void. О, підвищили. Та ви що? The shuffling dead are silenced. We have claimed dominion over the ruins once more. А куди зник цей? Ну хоч він без шмоток, вже не страшно. Я щось не зовсім зрозумів. Я ж вроді через гільдію прокачував цього. Типа, що не так? Може... Це треба його основним поставити. А ну, а я можу так? Ага, рил. А як заглушення? Отак, мабуть, краще буде. Угу. А я й не знав, що можна вибирати. Тепер буду знати. Ну, все як треба. Хух. Ага, ще 8 бумажок треба. То може когось із слабіших уже відправити. Хай ці відпочивають, хоча в них стресу тільки в одного. Так. Тебе, мабуть, в молитву відправити. Все, хай той відпочиває. Думаєш, хто? Що? Ага, ну ладно. Що тут? Кузня. Some may fall, but their knowledge lives on. Странные, конечно, шмотки. Может, реально в нем хай бы разведка. Або це замість этого. Замість звичайного. Ну хай, то та шмотка лежить, вдруг пригодиться. Так, може якісь дебафи треба зняти.
болячки тут лічаться. Бать, ви прикалуєтесь, серйозно? Стільки болячок? Ну що? Чума лічиться. Ну, сюда. Ебать. Аж настолько заморочено. Вы шо? Капец. Curious methodologies and apparatus can calm even the most tormented soul. Лікарню покращили вже. Хай ті лічаться. А, може там ще одне місце? Да ні, поки нема. Так, чорти характеру. Чорти. Воїтель це, мабуть, ота жіночка, яка лікує. Як я поняв. Уф. Або ні, або це танк той. Такий крупненький, без шлема. Скоріше за все, що це він, да. Так, мабуть, спробуємо якраз новий отряд. У нас вообще кто? Дальнобій, ні? Він ще й полухілік. Ну капець. А ну, мушкетерку сюди. Кого ще? А ну. Хитрое отдельно. Ты отдельно. Там скільки в мене хілерів? Раз, два і все. Ну давай так тоді. Ну да. Ну погнали. I had collected many rare and elusive volumes on ancient herbal properties, and was set to enjoy several weeks immersed in comfortable study. My work was interrupted, however, by a singularly striking young woman who insisted on repeated calls to the house. There is method in the wild corruption here. It bears a form both wretched and malevolent. Розвідка прийшла. Блять, провтикав ловушку. Хоча й Curious бачив is the мапу. trapmaker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes. Може він? Щось тут.
понаставляли тут. Ага, по дорозі буде група ворогів. І вона буде зараз. Чотири. Хілер. А можно что-то другое? А, поменяться местами с мушкетером. Как раз надо будет так и оставить. Отметка вторых. А, 2 урона только еще. Эффектная очень. Урона, до побачення. Паучок атакує, мушкетер. Хет. Так. Оглушение не убиваем. As the fiend falls, Пальнул. a faint hope blossoms. Сейчас харкне, мабуть, по ньому. А ні, промах повело. А ну, їби її. До Press побачення. disadvantage. Give them no quarter. Foolish horrors. Brought low and driven into the mud. Започки. Давай дальних ебать. Хоп, 6. Хорош. Оглушение будет. 5. Непогано. Хоп. Центральний. Бак немає. Якраз ход забрав. Давай далі. Confidence surges as the enemy crumbles. Якраз цей був у вахері. Цього цепком до побачення. Continue the onslaught. Destroy them. Відбувається наказання. Очки. Шмоточки. Вертаємось назад, ага, там уже нас перші будуть. І тут бій. Давай далі. Оп, Another one убив. falls. Цепок. Опа, 4, ну ладно. Ще 2.
дронами. Оглушим цього, що ближче. По два залишилось обоєм. Ще ні. Себе, мабуть, зачула хай. Якраз. Оп. Глушив. І це щас по ньому. А я думав попаде все-таки. Бо ближче всього. Да, ні, бач. Their formation is broken. Мабуть, кнутом Maintain the offensive. доб'ю. І бач. Чудово. Вообще чудово. As victories mount, so too will resistance. Так, мабуть, тепер угору прийдеться йти. Щоб коло зробити, в принципі. Та, бля. Може по дорозі знайду боса. Ловушка? Повезло. Це ми їх зненацька застали. Добре. Тоді є, бачимо. От псинка уклонилась. Від цепка не втече. На нахуй. Пів хп виніс. А, ще я оглушив. Так. Дощі, мабуть. Опа. 2 хп залишив. Теж оглушив. Сейчас якраз, мабуть, мушкетерний. Бо центральний вб'ю. О, Another abomination чудово. cleansed from our Ці двоє lands. вахує, а цей вбитий. Якраз доб'ю. Кінка сюди. Ага, не добив нічого. А вона ще й контратакує. Unnerved, unbalanced. Давай, скелета, добили. Давай відхилимося. І ти сам себе відхиль. Опа. А кровотечу не вбираєш чи що? От падла. Фінка промах. А ні, 5 урона. Зашибись. Ну ладно. Сотрем її. This expedition at least promises success. Це кровотечу заїжджаємо. Пішли далі. Опачки. Нежданчик. Уху, мабуть, їх зараз наполовину роз'їбуть. Наших.
Опа, Precision and power. помордаса. Кровотеча. Цепком першого плана. Ні, то і противоглушення сработало. Дальних. Ну, блять, ухиляється. А ну, опа, попав. На 5 залишилось. Ровно. 0. А, тобто там відштовхнути, а там під тягнути до себе. Бач, зняв. Мінус 1. Бля, я думав, цей хілер буде по всім їбашить, а він тільки себе хіле. Як я поняв, ну да. А другі герої стрес їбашить. На-на. Давай, ну себе спровокую. Опачки. Жаху накидає тільки. Щоб ти вообще з ума зійшов. А ну, опа, 4. Тут ще 9. А ну, мушкетерка. Ебаш. А, чекайте. Давай, опа, добили. Залишилось 2. Опа, промах. Да, ні, оп, 6. Ще 3 урона. Якраз, мабуть, доб'ю. Опа, чудово. Тепер ближній залишився. Подумаєш, половину хп у лицаря нема. Так, треба його відлікувати. Я бачу. Промах! Зашибись. Сейчас цей промах поможе не получишь. Противників. А ну, може оглушу. Да, повезло. Пачки. Ще 3 урона. Доб'ю? Добив. Угу. Seize this momentum. Push on to the task's end. Ага, все-таки знайшли комнату боса. Завдання якого треба виконати. Блять, поки дійду, мабуть, подохнемося. Може зараз в лагерь або через один уже на наступній локації. І факели закінчуються вже. Тут ще ловушка зараз буде. Грибочки. Чудово. Finding the stuff is only the first Їжі test. надибали, конечно, Now ну it чудово. must be carried home. Сейчас може якраз і відпочинемо, да? Ні? Ні. Борьба все-таки буде. Ай-яй-яй, виликаємо. 35 хп. А ну, мабуть, треба засілити рицаря. Рицар через несе провокацію кине. Так. Промах. Оглушення.
той. Фу, повезло. Щас я цей кнутом. Ну, по одному в'їбав. А ще й кровотечу накинув. Чудово. Ех. Промах. А я попаю. Ще 4 залишилось. Три. Оглушение. Нет. Промах. Кнутом и по мордасам. Оглушение кинуть на лавочку. Бац. Вышло. Давайте нас сюда хотела. Минус 1. Оглушение 2. Чудово. Критичний, чудово. Ото так і треба. Бажано кожен раз. Так, хіл самого себе. А ну дебаф зніме. Ні, не зніме. Наглушення прошло, зараз їбе. 8. Там ще 18. Знову кнутом. Оглушення. Да? Ні. Наче характерно. Опа. Мало так. І ніхрена не вийшло. А ну мушкетер, мабуть, сам себе. О, 4 це максимум, я що бачив. Ух ти. Це він ще не виконував. А якраз метку поставив на нього. А ну так, їбав. 10 нахуй. До побачення. Perhaps the turning point. Ну, скільки A всього. trifling victory, but a victory nonetheless. Так, мабуть, тут і провал зробимо. A moment of respite. A chance to steel oneself against the coming horrors. Так, кого підхилить? Мабуть, давай рицаря. The wounds of war can be healed, Мгм. but never hidden. Ну, цей провал уже нас ніхто тронути не должен. The match is struck. Нас A якраз blazing рицар star is зберігав. born. А тепер йдемо далі. Якраз до боса фінального на цьому завданні. Так, могила, мабуть, хай цей вийме. Дивно. Угу. Захворів, я так поняв.
Бос? Да, баба Яга ця ебуча. Ебать, 66 урона и котел пока что пустый. Так, надо ебашить першочергово. Пробивание брони. А, це тільки вблизі. А ну ебашить. 4 дальнім. Оце зараз попотіємо. Ну треба вистояти до кінця, до кожного смерті. Куда? Єбать, вона зварила! Охуєть. А чувака в котел забрала. А, це його переварити можна. Пиздець. Може якраз звільнимо чи що. Бац. Фу. Витянули його. А, я понял. Ах, ніхрена себе вона вшатала. Ебашим її, 11 на. Чудово, чудово. Красавиця яка. Подиви, мітка. А ну, давай ти в'їби її. 5. В неї вже 46 хп. Саме хіл, давай, перший він так робить. Так може він час і нападати буде. Так, ближні. Давай, шатай її, 12, блядь. Вибачте, конечно, чуваки, пускай ви будете в стресі, но ми запиздити її должны. Да, конечно. А ну на себе м'ясо. The way is lit. The path is clear. We require Ми вже пол хп only the strength винесли. to follow it. Так. А нападаємо далі. 11, уже 23 осталось. А ну, кинжал, 8 сняли, ще, мабуть, 9. Не, 15. Котел. Втекла? А, блядь, не, забрали все-таки її. А ну, ебаш. Котел, 7, і ще половина. Пока її не зварили. Ах, ніхуя себе, вона шатає, крити. Подожди, дівчинка, подожди. Блядь, ще 1 хп не хватило. Ще звариться вона. Давай, тільки не підведи, чувачок. Крит 18, охуєть. Ух, вовремя спасли я. Баба Яга, іди нахуй. Блядь, тепер другу тілку спиздили. Я тільки цю отбив, а ну, єбашим на пролом 11. І ще 4, а ну метни ножика. Уклонение. А, так може я по котлу в'єбу. А, 6. Self-preservation is paramount at any Він cost. пройшов все, да. А ну, давай. О, ще 1 хп залишився. Що ж, в'їбе її, а? Там наша вмирає, може все-таки її врятувати? 2 хп схавали. Давай. О! Врятували. Єбать, її почти майже зварили. How quickly the О-хо-хо. tide turns. Майже вбили. Це уже під стресом конкретно. Да ну куда ты опять її в этот забрала, падла. And now the true test. А, вона сама вийшла. Or expire. Єбать, єле встигла. Хуярим. Шо? А ну давай кінжалом добий. Фу, Leave her нарешті. corpse to rot. Тепер треба By the лікувати spores її. she spawned. Фух. Ледве вижили. Важкий був бій.
curiosity, interest, and obsession. Mile markers on my road to damnation. А, це тільки набухатися може. Ну добре, йди. Стрес знімеш, так сказати, а ну, що тут у лікарні кажуть? Один. Хай відпочивають тілочки. Так, рицар, мабуть, это у церкву відправити. Мгм. О, якраз на покращення этой буде. Фух. In the end, every plan relies upon a strong arm and tempered steel. Так, ну що, любі друзі, на цьому стрімчик по проходженню гри Darkness Dungeon буде завершено. Дякую вам за увагу, а щоб не пропустити наступні стріми, натисніть на сердечко. На все добре.